you <smart noise> Привіт, друзі, для того, аби тримати руку на пульсі, Пропонуємо вам актуальну інформацію всіх ключових подій інформаційного дня. У президента України Володимира Зеленського непростий період у відносинах з олігархом Номородим Рінатом Ахметовим. Усе схоже на початок війни. Це стверджують журналісти української правди, посилаючись на власні джерела, як в оточенні президента, так і в оточенні самого Ахметова. Журналісти зазначають, що за останній місяць тональність політичних шоу на телеканалі Україна 24 головному медіаресурсі медіахолдингу. Ахметова різко змінилася. Вони стали неочікувано критичними до влади. А це різумують в УП, Один із доказів того, що між Зеленським та Ахметовим нині не все гладко. Ймовірно, все через так званий закон про деолігархізацію, який стане головним болем Ахметова на довгий час. Не останню роль у погіршенні цих стосунків, як зазначають автори матеріалу, відіграло і те, що команда Зеленського все частіше почала переходити межі у спілкуванні з великим бізнесом, зокрема із олігархами. Небезпека для Ахматова, полягає у тому, що за даними української прав. В на нього можуть накласти санкції або ж націоналізувати частину його активів. Є різні ідеї, але він правда може догратись не за медійку, але за дестабілізацію парламенту цитують одного з високопоставлених членів з команди. Журналісти УП. за даними їхніх співрозмовників, негативний вплив Ахметова на Верховну Раду полягає у тому, що переговорники від його групи, нібито фінансово, заохочують депутатів та чиновників або підключають медіаресурси ресурси до їх відкритого залякування. Все дійшло аж до того, що під час свого останнього відеозвер до народу президент України Володимир Зеленський натякнув олігарху на те, що саме час починати вести бізнес за правилами, інакше він може догратись. Щороку, восени та взимку деякі олігархічні структури починають гру під назвою Штучний дефіцит. Суть дуже проста: розганяються новини про нестачу вугілля, газу і попит зростає. Ціна збільшується, платимо. Ми з вами. Я впевнений, що цьогоріч це краще не починати, бо крім вашого дефіциту, є цілком реальний наш дефіцит дефіцит терпіння. А коли у держави закінчується ангельське терпіння, то у когось починаються. Пекельний період можна перевірити це, а можна просто допомогти своїй державі, сказав він. У свою чергу сам Ахметов нарешті вийшов із тіні і почав вибілювати власну репутацію. Зокрема, Ахметов стверджує, що не було домовленостей про те, як мають виглядати ефіри про діяльність чинної влади на каналах, що входять до складу його медіахолдингу. і що він не причетний до збільшення обсягу критики влади на його каналах в останній місяць. Але якщо в останні місяці владу критикують більше ніж раніше, це гадаю, питання до влади. Яка мета у пана Ахметова сьогодні? Не зовсім очевидно. Максимальні сировинні прибутки, консервація старих правил, держава, яка не має стабільності, можна говорити в інтерв'ю все, що завгодно, але реально промовистими завжди є тільки дії, зазначає радник глави офісу президента Михайло Подоляк. Якщо пан Ахметов, як найбільший в Україні економічний гравець, чиї інтереси все ж таки суттєво переплилися з політикою, працюватиме за законом і визнаватиме інтереси суспільства, то можна буде погодитись з його цитатою: саме з ухваленням антиолігархічного закону радник Андрія Єрмака, пов'язує з більш кількості критики влади на каналах, що належать Рінату Ахметову, за словами Подоляка. Реальні реформи та справжня трансформація держави завжди викликають несприйняття у тих, хто звик до старої системи. На його думку, можна включити у будь-який день тижня телеканали, які належать пану Ахметову або пов'язуються з ним, щоб побачити, які саме і з ким там можуть бути домовленості. Яценюк, Гройсман, Данилюк, ляшко, смашко, разумков та ще деякі інші не представляють владу, але без когось із них здається, журналістам просто забороня. Яється виходити в ефір цих телеканалів. Єдине, що можуть забезпечити комунікаційники партії Слуга народу кабміну чи офісу президента, це координацію присутності тих спікерів, яких запрошують у відповідні формати та відповідну фактичну підготовку до конкретних питань, заявив Подоляк. А з приводу, нібито, фінансового заохочення чи залякування депутатів і чиновників з боку Ахметова або його соратників офіс президента волів би дотримуватися принципу політичної презумпції невинуватості. Хоча вже і були випадки виключення з фракції. На цьому мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.